Отже, про відмінності. Сталь дає нам можливість втілити в життя будь-який дизайн пічки. Тобто ми не обмежені формами та розмірами, так як це ми бачимо на пічках з чавуну. Також сталеві пічки за рахунок наявності конвекції здатні набагато швидше обігріти приміщення, в якому вони знаходяться. Ці характеристики можна перекласти в кубічні метри повітря за 1 хвилину. В деяких пічках конвекція сягає кількох кубічних метрів, 5-6 кубічних метрів за хвилину. Тобто об'єм повітря 5-6 кубічних метрів за хвилину циркулює по її стінкам. І це, звичайно, напряму впливає на швидкість обігріву приміщення. Тобто, запаливши таку пічку, через 15-20 хвилин ви вже будете відчувати тепло в приміщенні. А пічка чавуна для того, щоб обігріти приміщення, потребує часу до години, тобто в кілька разів більше.